Салям алейкум, вітаю! 9 серпня відзначають Міжнародний день корінних народів. Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби дізнатися українців, чи знають вони щось про корінні народи України. Чи знаєте ви, хто такі кримчаки? Кримчаки – це народність, яка мешкає в Криму. А хто такі караїми? Караїми також там. А кримські татари, знаєте? Кримські татари, звісно, люди, які давно жили в Криму. Так, ну кримські татари, мені здається, вони в Криму жили. Ну, у нас в Євпаторії були караїми, то, грубо кажучи, татарський єврей, ну, наскільки я знаю. Це народ, який жив в Криму, виходить, ще до Радянського Союзу. Ну, скоріше за все, якісь корінні народи чогось. І те, і те. Ну, мабуть, кримчаки, кримчани, ну, десь, може, в тій стороні. Добре, а чи знаєте ви, хто такі кримські татари? Ну, так, це корінний народ Криму. Корінний народ, які безпосередньо проживали в Криму і яких витіснули і продовжують витісняти звідти. Так. Караїми, ну це народність така, тобто етнос. Кримські татари, як я розумію, це тюркський народ, який теж століттями проживав на території Криму, це ще з монгольських завоювань. І я вважаю корінним населенням Криму. Корінний народ Криму. Це національність, яка проживала у Криму. Національність, звісно, яка проживала в Криму, це їх історична батьківщина. Кримські татари, так, це ж наш древній народ, який живе і жив багато, я не пам'ятаю вже скільки часу, на Кримському півострові, на Кримському, так. От, на жаль, у нас, бачите, публіка не дуже, не в курсі взагалі. У нас, мабуть, мало дуже вчили в школі з приводу саме історії Кримського півострову, але треба пам'ятати, що все ж таки це частина нашої країни.